У Миколаєві організують акцію протесту проти підняття цін на газ. У Каштан-Москвері на вулиці Соборній з'явиться шахове містечко. Миколаївські рятувальники провели лекцію для студентів-медиків Чорноморського національного університету імені Петра Могили. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Геня Голубова. Доброго дня. В Миколаєві організують акцію протесту проти підняття цін на газ. Про це на своїй офіційній сторінці в соцмережі написав депутат облради Максим Невінчаний. Говорить, у зв'язку з тим, що глава облради Вікторія Москаленко відмовляється виконувати волю жителів Миколаївської області про звернення до Кабміну з вимогою зниження ціни на газ, багато лідерів партій, громадських організацій та депутати облради оголосили про початок збору акції протесту в середу 31 жовтня о 12 біля будівлі облради на вулиці Адміральська, 22. Захід відбудеться без партійної символіки, так як ця проблема стосується всіх. Також задекларували захід відповідно до законодавства України. Йдеться у повідомленні. І до інших подій. У Каштан-Москвері на вулиці Соборній з'явиться шахове містечко. Міський департамент житлово-комунального господарства провів роботи із встановлення столів та лавок. Територію виклали плиткою встановлено освітлення. Навколо шахового містечка висаджені зелені насадження. Про це повідомили в адміністрації центрального району. І миколаївські рятувальники провели лекцію для студентів-медиків Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Я вас не знаю, умоляю, заклинаю, прошу, не куріть вдома. Це взагалі кошмар. Допустимо, у мене є сусіди з балкона, я бачу, що курять, значить у нас починається вже якась лайка. Студентам розповідали про роботу рятувальника, основні причини виникнення пожеж та їх ліквідацію. Увагу приділили і екстреним засобам гасіння вогню. Огнетушители сейчас производят только двух видов. Это углекислотные и это порошковые. По названию понятно, порошковый тушитель порошком, углекислотный туши углекислотой. Запомните, огнетушители сейчас проводятся рукой, реально одной рукой. Ее надо переворачивать, ударять, стукать. З одного боку буде отака от. Якщо ви її прокрутите, зірвете, далі починається фільм «Рембо», «Третя кров», вириваємо чеку і тушимо. Також студенти під контролем рятувальників здійснили навчальний виклик за номером швидкого реагування 101. Пожар ЧНУ імені Петра Могила, 4 корпус, аудиторія 4209. 4-й який етаж? 2-й етаж. 2-й етаж. Що імена горить? Горить аудиторія, парти і стулья. Ваша фамілія, будь ласка? Міша. 4-й корпус, аудиторія номер 409, 2-й этаж, правильно поняла? Аудиторія 209, 4-й корпус. 209, поїхали до нас. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Українська жестова мова обов'язкова. В Миколаєві вперше розглянули проєкт, який Міністерство культури спільно з Центральним управлінням Українського товариства глухих розробляли в Києві 2 роки. Вірі Забабурівні 61 рік. Коли народилась чула, у 3 роки захворіла менінгітом. Тоді почався стрімко погіршувати слух. Говорить, у соціумі їй важко. Ніколи не викликала лікаря додому, завжди бігла по перекладача з температурою. Намагалася прийти до лікарні, теж викликати перекладача, аби в подробицях пояснити, що зі мною сталося. Глухому дуже важко без перекладача щось розповісти лікарю. Дійсно, глухому дуже важко. Людина, яка не чує самостійно, йому важко вирішувати свої питання. Він вимушений завжди шукати перекладача. Добре було б, якщо б лікарі знали мову жестів. Поліція, на автовокзалі, коли ми купуємо там квитки, в пенсійному фонді, всюди ми стикаємось з проблемою, що люди не знають мову жестів. Але дуже важливо, аби жестова мова була доступною багатьом, аби люди користувалися нею та допомагали нам таким чином. Віра Забабуріна сподівається, що законопроект щодо української жестової мови приймуть і впроваджуватимуть на місцевому рівні. В обласній державній адміністрації його вже обговорили. Скайпом зв'язались всі області. Це дуже актуальне питання на сьогодні, тому що воно стосується зміцнення статусу української жестової мови як важливого чинника жестомовних осіб. Це
Сьогодні буде обговорення цього законопроекту, яке буде основою захисту мовних прав людей з вадами слуху. Зміцнення актуалізації жестової мови серед нотаріату, в судових та інших інстанціях та структурах. І це буде все на рівні закону. Даний проект обговорили перекладачі жестової мови та представники управління культури облдержадміністрації. Нечуючі особи звертаються в інстанції державні та суспільні інстанції. Їм дуже важко спілкуватися з працівниками державних служб. І, наприклад, от я з вами розмовляю жестовою мовою, а ви мене не розумієте. А якщо ви трошки будете розуміти основи, не поглиблюючись у знання жестової мови, але її основи, це буде значно підвищувати рівень нашого спілкування. В Миколаєві з 2011 року тривають безкоштовні місячні курси жестової мови. У місті проживає понад 1000 людей, а в області понад 2000 глухонімих. В цьому році у нас 3 групи. Ну, десь по 15-17 людей в кожній групі. Проходить одна група в школі для нечуючих, номер 6 в Жовтневому. І у нас Наваринська 6. Наприклад, в тому році було більше це соцпрацівників, представників територіального центру, а також студентів дуже багато, які там навчаються на логопеда, там спідина. А також бо такі випадки, коли, наприклад, там дівчина починає зустрічатися там з хлопцем, який слабочуючий або нечуючий, і вона хоче вивчити жестову мову, щоб вільно з ним спілкуватися. А також дуже часто це батьки нечуючих діток, яких хочуть вивчити жесту мову, щоб спілкуватися зі своєю дитиною. Юлія Андрієва вперше на курсах жестової мови. Почала вивчати, адже її чоловік слабочуючий. Коли треба спілкуватися з ним, мені доводиться спілкуватися з ним за допомогою жестів. А знаю я їх дуже мало і тому вирішила вдосконалити свою жестову мову. Мову вивчати не складно, мову вивчати цікаво, тому що зазвичай за своєю природою жінка вона така активна і все одно жестикулює руками. А чим розмахувати аби що, ну доводиться щось і показувати. Обговорення законопроекту триватиме. Євгенія Голубова, Олександр Попов, Олександр Пан, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. І наступний випуск новин вже о 17:00 із Наталією Забазновою. А я прощаюсь з вами, бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.